Вони зранку зустрічають новий день. Прокинулися, зробили руганку, так збадьорилися, поснідали гарно. Аби рушати далі історичним маршрутом, каже Ірина, вона медик. На заході у наплічнику показує найнеобхідніше. Одна аптечка, є ось ще одна аптечка, потім там речі теплі, сухпай. Тут із сотня учасників, їх географія – вся Україна. Кременчук, Тернопіль. Кривий Ріг. Лисичанськ. Олександра зі столиці на Чигиринщину приїхала вдруге, аби випробувати себе. Поспілкуватися зі своїми друзями, знайти нових друзів, тому що реально Холодний Яр випробовує, і тут, напевно, найкращі люди. Кирило з Дніпра. Чесно, прочитав книжку Юрія Горлі-Згорського «Холодний Яр» і не зміг втриматися просто. Тому що там настільки описана боротьба українського народу, 100 років назад це було рівно, 100 років назад. І зараз от таке відбувається в моїй країні, і мені прямо, ну я не міг не прийти, мені так мріялось побувати по всіх місцях, відчути смак залізних у цих нервів українців. Саме в честь Юрія Горлі-Згорського Поклик Яру вже третій рік поспіль організовує зимовий похід. Він приїхав в Холодний Яр хворим, він боявся, що він підхопив тиф, проте його лихоманило. Його лихоманило, його виходили в Мотронинському монастирі Черниці. І таким чином він тут залишився і продовжив вже діяльність свою, ну, власне, не як вояка регулярної армії УНР, а як повстанець. Старшина армії УНР – повстанець, письменник. Ось тут на пам'ятнику у вигляді книги вирізблений його портрет, а також одна із цитат роману. Аби показати, що Холодний Яр живий і тепер, учасники рушають у символічний маршрут. Вискід сонця! Нашій державі! І повіє огонь новий! Холодного Яру! Фотографуються і йдуть дорогою до Івківців. Ані сніг, ні дощ, ані холоднича не зупинять бажання прямувати цим шляхом, говорить Марія. По-перше, можна дуже класно провести час з 90 людьми, які приїхали сюди, кожен з них є особистістю, дуже цікавою. Поспілкуватися, дізнати, що таке їх тут приваблює. А з іншої сторони, можна дізнатися про дітей Холодного Яру. А ще дорогою поспівати. А в чоботях мозоляки! А в чоботях мозоляки! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля вітряка перепочинок. Трошечки складно, проте для таких краєвидів можна. Те, що я собі представив, те, що побачив, це дуже класно. Про енергетику – це правда, тому що сюди хочеться повертатися. Я не знаю, ну, сила тут береться ні звідки. Далі Гутірка. Денікінці? Хто взагалі такі денікінці? Може, хтось знає? Білі. Все заради живого спілкування і пам'яті холодноярських героїв, говорить Вероніка. В сучасних умовах, перед тим і ковідних, і зараз воєнних, дуже важливим є спілкування, таке от живе справжнє. Організатор Павло Наконечний, історик, він дуже надихався Холодним Яром, і це, по суті, було його, чи не головною мотивацією для того, аби створити нашу громадську організацію. Тому так, роман «Холодний Яр» і Горлі-Згорський – це є такі джерела натхнення для нашої громадської організації. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.